Вітаю! Настав новий день, а це значить що? Вірно, новий килимочок, нова моделька, і зараз я вам її покажу. Дивимось на цю красу. Ось такий килим я для вас маю. Ви просто подивіться на цей візерунок. Ну, як на мене, це щось неперевершене просто. Ось така геометрія. Дуже стильний, гарний. Це його одна сторона. А ось світліша сторона. Просто подивіться. Дуже гарний килим. Поєднання рожевого, блакитного кольору. Ну і основа така кремова. Супер. Тож для замовлення пишіть нам в особисті повідомлення або переходьте на наш сайт. Всім гарного дня.